Розв'яжемо задачу. Бригада із 5 токарів і одного учня за певний термін мала виготовити 700 деталей. Коли бригада пропрацювала 5 днів, учневі, який виготовляв за день на 2 деталі менше, ніж кожний з токарів, доручили іншу роботу. Тому за визначений термін було виготовлено 650 деталей. Скільки деталей виготовляв учень за один день? Запишемо коротко умову задачі. У нас була бригада із 5 токарів і одного учня. Вони мали виготовити 700 деталей. Кількість деталей невідомо, скільки виготовили і токарі, і учень, але разом 700 деталей. Коли бригада пропрацювала 5 днів, учневі, який виготовляв на 2 деталі менше, ніж кожен із токарів, доручили іншу роботу. Отже, за один день нехай учень виготовляв X деталей, тоді кожен з токарів відповідно X плюс 2, але в нас їх 5. Отже, буде 5 помножити на x плюс 2. Далі. Бригада вже пропрацювала 5 днів. І коли учень пішов, за визначений термін було виготовлено лише 650 деталей. Отже, тепер ми можемо сказати, скільки за день виготовляли 5 токарів і учень разом. У нас є 5 на х плюс 2 і ще плюс х. Це дорівнює 5х плюс 10 плюс х, тобто 6х плюс 10. Тож за один день разом вони виготовляли 6х плюс 10 деталей. Тепер можемо сказати, скільки днів мала працювати бригада за планом. Вона мала виготовити 700 деталей, виготовляючи за день по 6х плюс 10 деталей. Отже, таку кількість деталей вона мала виготовити за планом. Тепер скажемо, скільки днів працювали 5 токарів без учня. Стільки днів вона мала працювати, а працювала на 5 менше. Адже 5 днів вони провели з учнем. Тож, це кількість днів, які токарі працювали без учня. Вони виготовили на 50 деталей менше. Чому? Тому що мали виготовити 700, а виготовили лише 650. Тож, 50 деталей – це та кількість, яка їм не вистачає. Тепер скажемо, оскільки вони працювали стільки днів без учня, то якби учень був, він би провів ці дні, виготовляючи кожен день по х деталей. Таким чином, 700 поділити на 6х плюс 10 – мінус 5, це кількість днів без учня, помножимо на х, це дорівнює 50. Ще раз, це кількість днів без учня, але якби він був і провів би ці дні, виготовляючи кожен день по х деталей, він би виготовив саме ці 50 деталей, яких не вистачає. Розкриваємо дужки. І одразу поділимо кожен з коефіцієнтів в дробі на 2. Отримали б 350 поділити на 3х плюс 5, мінус 5, яке множиться на х і дорівнює 50. І тепер розкриваємо дужки, отримаємо 350х. Поділити на 3х плюс 5, мінус 5х,
дорівнює 50. Зводимо до спільного знаменника. Він у нас буде 3х плюс 5. Перший дріб домножаємо на одиницю, другий доданок на 3х плюс 5. І також переносимо 50 в ліву частину і домножимо на 3х плюс 5. Отримаємо 350х. Мінус 5х помножити на 3х – це мінус 15х квадрат. Мінус 5х помножити на 5 – це мінус 25х. Далі в нас вже буде мінус 50, тому що ми переносимо в ліву частину. Мінус 50 множимо на 3х – це мінус 150х. І мінус 50 на 5 – це мінус 250. Все це дорівнює нулю. Тепер, щоб цей дріб не переписувати багато разів, створимо систему, у якій 3х плюс 5 не дорівнює нулю. А чисельник, відповідно, дорівнює нулю, щоб весь дріб дорівнював нулю. І зводимо подібні доданки. У нас мінус 15х квадрат, з х-ом доданки 350х, мінус 150х – це 200х, і ще мінус 25х – це 175х. І вільний доданок – мінус 250. Це все дорівнює нулю. З першої нерівності визначаємо, що 3х не дорівнює мінус 5, отже, х не дорівнює мінус 5 третіх. А в рівнянні поділимо кожен з коефіцієнтів на мінус 5. Отримаємо 3х квадрат мінус 35х і плюс 50. Це дорівнює нулю. Розв'яжемо рівняння. Знайдемо дискримінант. За формулою b квадрат мінус 4ac. Другий коефіцієнт b в нас дорівнює мінус 35. В квадраті це буде 1225. Далі, мінус 4 множимо на a, тобто на 3, і на c, тобто на 50. Тисяча 225 мінус 50 на 4 – це 200, і ще на 3 – це 600. 1225 мінус 600 – це дорівнює 625. Або ж це дорівнює 25 в квадраті. Тепер знайдемо корені. Х1 дорівнює мінус b, тобто 35, мінус корінь з дискримінанта, тобто 25, поділити на 2а, тобто на 2, яке множиться на 3. 6. 35 мінус 25 – це 10. 10 шостих – це все одно, що 5 третіх. Знайдемо х2. 35 плюс 25 і ділимо на 6. 35 плюс 25 – це 60, поділити на 6 – 10. Отже, отримали два корені даного рівняння. Але х – це в нас кількість деталей за один день, тож вона не може бути нецілим числом. 5 третіх є розв'язком системи рівнянь, але не є розв'язком задачі. Лише х, що дорівнює 10, це розв'язок всієї задачі. Таким чином, ми розв'язали задачу і визначили, що учень виготовляв за один день 10 деталей. Завдання виконано.